Але страмипи, гедіпи. Пишово, коли нужно, Мелесіки Манушендар, не странив, через Дудєс, Одемик Мернелове, Бузненці, 15 тисяч, братці. Манди Бузненця, фарти Баробіра зажав, братці. Пишово, мазі, коли нужно. На поле 5 лет деньги не давав, свої собственні є. За що воно, що він кидає, чи щось? І буде кидати, так і ми його кинемо, зверх на голову кинемо. Нас теж багато, породка, що ми його теж перевернемо. У його маму. Хай отдасть мої гроші, хай не срамиться та тварюка. Хай не підніматься, йому не треба. Я його сказав, через два дні я його страняю, якщо він тільки не скинуть гроші. А тому що мене біда йде з бузнями, братці. Бузни парманди нахваляються. Через закада війна, брат. Насля біда не собі, покажи коти. Ніколи не сов, проценти починався. А коли взагалі відморозився, не сов на один, братці. Пиндя через душон, уже 2,5 місяця проходить, нічого не віддає. Так що манділися ти вчора, брат? Що манділися ти вчора, брат? Якщо буде так ушепи, коли в лошо, чи в цикно, чи коку, ти не знайде тірдо. Та ви лещі, лещі і рещі та ви. Прямо думуй.